Микола у коридорі лікарні чекає, коли його донька Єва відійде від наркозу після операції. Шестирічну дівчинку поранило уламком внаслідок вибуху у парку. Гуляли в парку, большой бадабум. Ну, я упала, вона біжить, нога в крові. Сняв футболку, замотав. Там дуже маленький осколок, не дуже важкий. Там стигній осколок. Достали вже. Після вибуху у парку до дитячої лікарні доправили 8 дітей. З міновибуховими травмами. Всі травми не важкі, травми середньої важкості. Всі діти в свідомості, саме переміщаються, саме балакають. Вік дітей від 1 року до 17 років. Всі діти були на вулиці, вони гуляли в парку. Загалом через падіння вибухонебезпечного предмету було поранено 21 людину. У лікарнях досі знаходиться 6 дорослих та 7 дітей. Я йшла, от там стільки вийшла, йшла. І от зараз от дійшла, я якраз дівчинка, от це обломане. І у нас так пролетіло, там бахнуло, і все, і у мене там в голові все потемніло. Поліна та Еліна працюють баристою. Зараз прибирають розбите скло на робочому місці. Потужний вибух стався за 20 метрів від кав'ярні. За 2 хвилини до цього всього вийшла от туди на лавочку, от прямо рядом. І нічого не було, ні свіста, нічого. Просто, знаєте, як такий от огонь, бабах, і все. Я глушила на 2 вуха, і все. Я спочатку думала, що з оділом все нормально. Якраз повезло, що за 2 хвилини вийшла, тому що я звичайно сиджу. От здесь вот как раз куда все и попадало. Ангел-хранитель или что? Ну, я не знаю. Я просто стояла, получается, если смотреть по всему отделу, стояла в самом безопасном уголочке, и повезло, что ничего ни на голову не упало, не светело на меня. Потому что у нас вот тут стоит стул, на котором обычно сидит одна из девочек, и как раз это стекло, вот окно, оно вот полетело в девочку полностью. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у 6 багатоповерхівках довкола. Що саме прилетіло в парк, нині встановлюють слідчі. Правоохоронні органи вони зібрали ці всі матеріали, тобто уламки, і зараз проводяться аналіз того, що це може бути. Слідчі поліції та СБУ відкрили кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни. Сергій Вендін, Олександр Сайчо, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.